Доброго дня, пані та панове, шановні глядачі мого каналу. Хочу сьогодні вам представити новий годинничок. Це Casio G-Shock MTG серії B1000BD. Це чорно-синій годинник. В попередніх відео ми бачили те, що у мене був червоно-чорний та сіро-чорний, просто silver black. Отже, давайте розпочнемо. Розпочнемо з самої розпаковки. Подивимося, що у нас є з паперів, які гарантії йдуть з ним. Це в нас конвертик G-Shock MTG. Всередині ціна, він прийшов з Японії. Японська ціна в єнах 90 тисяч єн. Показую, що є Bluetooth, декілька наклеєчок, сама інструкція. Ось тут ця велика книжечка, це інструкція, User's Guide по годиннику. І інший папірець, це в нас гарантійна карта або гарантійний талон. У гарантійній карті, в гарантійному талоні описується гарантія, наскільки їй дається. І тут вся інформація, де він був куплений, де він був проданий, що був проданий 2000, куплений в 2018 році, такого числа, такого місяця, японські печатки і магазин, який саме продав цей годинник. Поставимо його назад сюди. Тепер перейдемо безпосередньо до самого годинника. Відкриємо коробку і дивимося на нашого представника сьогоднішнього. Зараз трошки появиться фокус. Ось він, G-Shock MTG B1000BD. Синьо-чорний варіант. Подивимося на циферблат. Циферблат, як завжди, просто шикарний. На кожному з цих G-Shock'ів він просто неймовірний. Одразу ж бачимо, що на лиці годинника, секунду, фокус. Ось, вроді є. Одразу ж показані часові пояси. Навколо, по периметру, є кнопочка MOD. Кнопочка Multiband 6 або радіосигнал, який приймається, коли затискаємо цю кнопочку на 3,5 секунди. І сама собою підсвітка. Давайте розпочнемо з кнопочки Mode. Бачимо, що міняється функціонал на лиці годинника під час кожного нажаття цієї кнопки Mode. І тут нам показує останнє, коли проходить цей сабдайл, коли це віконечко проходить всі моди, всі функції годинника, які є. Воно тоді в самому кінці показує нам рівень батареї. Ну, в нас він показав який? Здається, щось менше середнього. Так, він менше середнього на цьому годиннику. Але його трошки підзарядити на сонечко, і все буде супер. Також бачимо, що є підсвітка. Ось при нажатті на кнопку вона включається. Я поставив настрої на 3 секунди. Їх можна настроювати. Настроює завжди цей годинник з допомогою телефона по блютусу. І настроювати можна від 1 до 3 секунд саму підсвітку. Давайте я тут вимкну світло і покажу вам безпосередньо, як виглядає сама підсвітка на годиннику на 3 секунди.
Доволі яскраве світло, я би сказав, навіть дуже яскраве. Собі вночі можна підсвітити спокійно шлях, якщо ви кудись йдете, бо дійсно надзвичайно яскраве світло. Годину побачити дуже просто, дуже легко. З таким годинником. І не тільки годину, але і свій шлях. Перейдемо тепер безпосередньо до самого корпусу. Що ми маємо на корпусі? Ми вже казали, на лиці ми маємо часові пояси. Мені дуже сильно подобається, як віддає перехід між темно-темно-синім до світло-синього і між чорним до темно-синього і до голубого. Він це просто неймовірно. Яка гра кольорів? Ну, Casio, вони завжди найкраще у своєму ділі. Вони виготовляють найкращі годинники в світі, і це справді годинник, у якому поєднано все – стиль, елегантність, функціонал. І вони просто невпиваємі, абсолютно. Це годинник, який справді вам прослужить все ваше життя, і вам ніколи не потрібно буде будь-якого іншого. Мені дуже подобається. Те, що вони вкладають дуже багато зусиль, і завжди вони дуже прискіпливі до будь-яких абсолютно деталей, які тільки є. Casio найкраще. Подивимося тепер на корпус цього годинника. Ось тут у нас корона. З допомогою корони ми також можемо настроювати часові пояси навколо на годиннику. І можемо настроювати годину саму. Якщо ми не хочемо підключати по блютузу, або не хочемо ловити через радіосигнал Multiband 6. Давайте подивимося на браслет. Дуже витончені грані, все відполіровано. Немає ніде ніяких гострих кутиків, гострих країв. Ось логотип G-Shock. Сапфірове стекло. Бачимо те, що воно випукле всередину, але коли ми дивимося збоку, ніде ніяких випуклостей немає. Тільки візуально здається, що воно випукле, але випукле всередину. Сапфіровий кристал. Тепер перейдемо до задньої частини, внутрішньої частини годинника. Як ми бачимо, на корпусі усі грані дуже гарно зроблені, без ніяких гострих кутів, країв, і все дуже плотно прилягає одне до одного, всі деталі, які є на годиннику. Також Casio, як завжди, мають суперспеціальне кріплення, витончене кріплення, я би сказав, на цьому годиннику, тому що ці болтики, вони зроблені так, щоб відносно рухатись. Але насправді внутрішній болтик не рухається взагалі. Це зроблено для естетичного вигляду і для більшої брутальності, я би сказав, годинника, тому що він виглядає чисто чоловічий. І він додає, ось ці болтики, вони додають надзвичайного стилю, по факту. Давайте розкриємо сам браслет. Браслет на стандартній защіпці з внутрішньою системою кліком і відкривається при нажатті на ось ці дві кнопочки. Тоді розходиться сама
Тоді розходиться сам затримувач, і ми вивільняємо годинник, щоб він розкрив браслет. Ось внутрішня частина, браслет дуже комфортний. Внутрішня частина браслету із пластиковими вставками, які дуже класно сидять на руці, дуже комфортно, дуже гарно прилягають, і немає ніяких проблем. Рука по факту не потіє, волосся з руки там не путається, все супер, не тягне, не щіпає, нічого такого. Ось внутрішня частина годинника. Треба перевернути. Multiband 6, радіосигнал, Bluetooth, сонячна батарея, вся інформація по годиннику, номер моделі і сапфіровий кристал, звісно, Triple G Resist, тройний захист. Як бачимо, все зроблено дуже класно. Задня кришка щільно прилягає до корпусу. Немає ніде ніяких відхилень. І вода ніяк не проникатиме. Ось сам браслет. І сам годинник. По суті, це був останній представник із лінійки MTG B1000, і у наступному відео я покажу детальний обзор на всі три годинники разом. І покажу їх всіх у купі. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал. Дуже багато годинників колекції, дуже багато годинників я хочу вам показати і обговорити з вами. Тому будьте тут, не пропадайте, і бажаю вам чудового тижня впереді. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, лайкайте, залишайте коментарі, мені буде цікаво почитати, що ви думаєте, які годинники ви б хотіли ще побачити, чи ви хочете бачити якісь вітчизняні годинники також на обзорах. Тому, будь ласка, не встидайтесь, а навпаки, проявляйте себе, проявляйте активність, і ми будемо випускати ще більше відео.